Ах, погодка яка. Ой, шепче, зараз би не на трасі, а десь на рибалці рибку тягати. Там, напевно, клює зараз, не те, що тут у нас. Та що тут? І тут непогано клює. Треба просто прикормити. Ось і все. Ти про що? Зараз побачиш. Доброго дня! Доброго дня. А я щось порушив? Ні, нічого не порушили. Просто хотів вам дати ось це. Що? Гроші мені? Так. За що? Це винагорода за те, що ви їздите по правилам. Зачекайте, ви даїшник? Так. Дайте хабаря мені водію за те, що я їжу за правилами. Хабаря, це чиста винагорода за те, що ви такий чемний водій. Тримайте. Зараз, я себе вщипнув. А ну давайте. І що? Ні сон. Тобто я можу їхати? Звичайно! Щасливого путі! Заїжджайте до нас ще. Щасливо! Григорич, ти що робиш? Це прикормка, щоб рибці стало цікаво. О, рибці стало цікаво. Зараз він назад поїде. О! Щось не так? Я вибачаюсь. Так? Це якийсь розіграш. Так, ні, це не розіграш, це прикормка. І ви на неї плюнули. Що? Ну ось дивіться, до того, як я вас зупинив, ви рухалися за правилами. А потім щось почали порушувати. Почали движення назад по зустрічному руху. Так я ж хотів... Слухайте, це рибалка. Якщо ви вже заглотнули наживочку, то вже не брикайтеся, будь ласка. 500 гривень з вас. Слухайте, а може як спортивній рибальці, а ви мене поцілуєте та відпустите? Дайте мені 1000, і я вас не тільки поцілую, я вас ще й... Дякую. І вам дякую. Щасливого путі. Угу. Ось бачиш, і не треба нікуди їхати. У мене і тут непогано клює. Ну ти красава. А улов ми ж, як завжди, пополам поділимо? Ні, Іванович, у тебе своя вудка, у мене своя. І прикормка у тебе своя. Так що давай, закидуй. Ні, Григорич, ти не рибак. Ти жлоб. Багатий жлоб. Ви ще 10 хвилин маєте бути відкриті! Так, дідусю! Вітя! Вітя! Дякую, Вітя! Боже, скільки пенсіонерів зібралося! Я таку чергу бачила, коли ми зробили знижки, ото 3% на просрочені препарати. Ага. Я ж тобі казав, не треба було цю фігню ставити. Та ладно! Хоча б гроші за це брали, а то ж безкоштовно! Ти чорний вхід закрив? Закрив костилями. Правильно. Вікно в туалеті! Що думали, я до вас не протиснуся? Та я до мера в кабінет втиснувся. Я перший в поліклініку заходжу. Я субсидію без черги оформив. Що думали? А ну, мірайте мені тиск. Так, мірайте. Міруйте мені тиск безкоштовно. Слухайте, ви вже 25-й раз за день сьогодні міряєте. А він мене скаче. Тим більш вас написано. Безкоштовно.
Ладно. Міра сказав. Один дід, нічого страшного. Давайте вашу ручку. Міра, Міра, ручку давайте. Давай. О. Ей, ей, ей. Що за кей? Що ти спиш? Скільки там? Ой, 120 на 80, як і останні 56 разів. А добре, добре. Мірище. Навіщо? Я тобі кажу, тиск мене скаче. І у вас написано. Так, так, безкоштовно. Ви вже 100 разів казали. О, мірай. Скільки там? 120 на 81. О, скаче. Я ж казав. Ой, як скаче, ти диви! А ми такі безвідповідальні, не повірили вам. Ай-яй-яй, що ж робити? Ага. Вже 120 на 82, це ж катастрофа. Треба щось терміново робити. Роби! Піду візьму шприц і ліки, будемо знижувати вам тиск. Бери найдорожчі ліки! Точно, найдорожчі! А навіщо шприц? Тихо, вам не можна розмовляти в такому стані. Зараз, зараз. О, Боже, у вас 120 на 83. Ось найдорожчі ліки, 50 гривень за ампулу. А це шприц. А навіщо ти такий великий? Як, у вас же великий тиск? Ось і шприц має бути великим. А ми вам ще поставимо клізму, щоб знизити ваш тиск максимально. Велику клізму! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мене вже краще, а мене вже краще. Ні-ні-ні-ні-ні. Давайте міряти! Ні, краще, краще. Здихалися. Бачила, як побіг. Тиск у нього стрибає. Ні, ну у нього реально стрибає. Трішечки. Та ладно, я тебе прошу, він нас ще всіх переживе. Точно. Ще іншим розкаже, щоб сюди не ходили, бо буде. Сарафан на радіо працює. Я тебе прошу, приберися, га? Ладно. Як я полюбляю, коли порядок, коли ключик до ключика, голівочка до голівочки, грошики до карману. О, це що в мене таке? Ой! Ти що твою мать наробила? Я їх цілий день складав! Ти що, гальмувати не вчили? Вибачте, будь ласка, я нікого живого не вбила? Слава Богу! Збила тільки мою тумбочку! Клас, у мене сьогодні рекорд! Тільки тумбочка, жодної людини! У мене, правда, не працюють гальма? Я бачу. Але одне гальмо зараз сидить за кермом. Давайте виходьте, я подивлюсь, що там у вас. А у вас ще й двері не працюють. Ні, вони працюють, просто їх не можна відкривати. Чого це? Ай! Добре. Ой-йо! Ось я про що. О, що, чоловік вигнав і чемодан вам не дав? Ні, чемодан є на задньому сидінні. Бідний ваш чоловік, як він вас терпить? Я не знаю, я його вже давно не бачила. Ну, добре, я зараз гляну, що тут у вас з гальмом. А! Там щур у вас! Там у мене хутрові капці. Отю, так на щура схожі. Слухайте, ось під гальмом був апельсин. А, я просто робила фреш, і він там закотився. Ось чому ваші гальма не працюють, а ще у вас під педалю газа, воно блендер лежить. О, класно, тепер моя машинка буде їхати. Сподіваюсь, що так. Супер! А, так у вас там щур, жіночка. Де? Такий величезний, що сам вилазить. Доброго дня. Коханий, ти все ж таки тут, у моїй машинці. Це ваш чоловік? Ага. Мужик, ти як? Добре, я хотів брухт
машинці прибрати, а мені праска по голові. Бух! А коли я отямився, вже з речей не зміг вибратися. Зайка, а якщо ти зараз тут, заплати, будь ласка, 500 гривень, бо я тут гаманець не знайду. Добре, добре, зайочку. Їжджай, я заплачу. Слухай, повезло тобі з дружиною. З тебе 500 гривень. О, ні, у мене грошей немає. Все витратило. Я можу прибратися. О, точно. Знаєш так, слухай, ключики до ключиків, голівочки до голівочок. Апельсин і блендер. Ну добре, я сам зроблю. Тільки обережненько все. Я дуже люблю, коли порядок. Ай. На трьох. Це який жах. Софія Миколаївна, викличте мені цього ідіота. Кого? Як це кого? Сидоренка. Алло. До директора покличте бітбоя. Сидоренка. Так, швидко. Боже, зараз буде. Як мене вже він задовбав і що характерно, за що мені таке? Йо-йо-йо, мала, що ти хотіла? Сядь нормально. Are you crazy, motherfucker? What you want, yo? Ти якого біса прийшов до нас до школи, собака? Це що за діч? I'm a teacher music. Ти мене сама взяла. Розумієш? Музика – сніжок. Сніжок? Ну так, типу біла чіка. Ну біла, як сніг, йоу. Закрий рот! Ти як проводиш заняття для учнів? Ти повинен викладати шкільну програму. А ти? От як ти починаєш урок? Я починаю урок з шоу. Я виходжу в клас, вимикаю світло і кажу: «Put your hands up in the air, bring some noise!» Ти повинен, як людина, як вчитель, зайти до класу і сказати: «Добрий день, дітки!» А ти? Ти тільки 3 дні пропрацював, а на тебе вже скарг куча. Я їх не читала, но я впевнена, що там страшне і сумне. От я тобі зараз прочитаю. Заява. Козел – дурак, скажений пес – прусак. Пацюк Урюк в дитинстві цілував утюг. Твої діси на мене такі коряві, що я з них стібуся. Признайся чесно, тобі допомагала їх писати твоя бабуся? Раунд. Хто цей мазафака? Нік його який? Що його? Що це за МСІ? Це хто, Круглов? Чи той, Петров? Чи той, очкарик Зеленов? Хто це? Написано «Інферно 8А». Що це таке? Інферно. Дай мені аркуш паперу, я буду писати. Хоча ні, ти пиши, я буду диктувати. Ти не коштуєш ані копійки, ти лише мураха. А вимагаєш від собаки бійки, я розчавлю тебе, як комаха. Тікай вже звідси, калічний малиш. Бітбой наказує тобі. Киш-киш, йоу, раунд. Може, його похрестити треба? Значить так, іди геть і шукай собі іншу роботу. Ну, мам! Не мамкай мені. Вдома поговоримо. 35 років у мене отут на шиї сидиш. Геть звідси! Ну все, матушка, тобі дізлайк. Я вшиваюся звідси. Господи Боже мій, треба було при розлученні все-таки віддати його чоловікові. Запам'ятайте, Софія Миколаївна. Яку музику слухаєте ви? Така виросте й ваша дитина. Йо! Каман, бейба. На трьох! Доктор, можна? Ой. Так, так. Проходьте, будь ласка. Що з вами сталося? Угу.
Ай, розумієте, я той дружині вирішив шубу подарувати. Я так розумію, шуба їй не дуже сподобалась. Та ні, на шубу просто грошей не вистачило. Тому я вирішив себе застрахувати. А сусіда Серега попросив мені пальці зламати. Я би порадив вашому сусіду сходити до окуліста. Бо, як я бачу, він жодного разу по пальцю не попав. Ні, Серега мене не бив. Ми вирішили, що по трізвяку буде боляче. Тому пішли той. До аптеки за анестезією. Майже. Пішли в магазин за горілкою. Ну, а щоб інфекцію не занести, взяли презервативи. А, уявляю обличчя продавщиці. Мужики купують горілку і презервативи. Продавщиця так само ржала. От, ми випили той горілки, стало жарко, ми роздяглися, а тут дружина моя заходить. Судячи з травм, вона у вас ревнива. Та ні, як бито. Вона тепер не просто шубу хоче, а ще й сапоги, телевізор і на Мальдіви. Так, я не розумію, навіщо ви прийшли до нас? Ну як то? Випишіть, будь ласка, знеболююче. Бо мені здається, що вона на цьому не зупиниться. Знеболююче? Так у вас майже все зламано. Та то я не собі, то я Сереги. Вона ж його, курва, застрахувала. Лілія, випиши знеболююче. Наступне. Дякую. Може, ви підкажете мені якийсь коктейль? О, звичайно. Якщо ви виберете один з цих коктейлів, то ви додому підете самі. А якщо один з цих коктейлів, то вас додому повезуть. Давайте ось цей. Чудовий вибір. Бажаєте знижку? А у вас є знижки? Так. Але для цього вам потрібно заповнити анкету. І ви отримаєте 10% знижки. Добре. Так, ім'я Яна, 27 років. Улюблені квіти ромашки. Вибачте, що це за питання? Чи живу я з батьками? Не знаю, така анкета. Але щоб отримати знижку, треба заповнити всю анкету. Угу. Добре, так. Що це таке, яку позу із сексу я люблю більш за все? Якщо ви відповісте на це питання, то ви ще додатково отримаєте 10%. От, будь ласка, давайте мені мій коктейль. Одну секундочку. Будь ласка. Дякую. Гарного вечора. Ну що, Жека, до кого я сьогодні можу підкатити? А он дивись, бачиш, Яна, 27 років, полюбляє ромашки. А на те головне питання вона щось відповіла? На всі питання відповіла. Воу! Ха! Ну добре, чекай мене тут. Яна. Жека, налий мені 2 пива. Для тебе і твоєї нової подружки? Ні, для мене. І моєї щоки. Треба буде зробити першим пунктом нашої анкети, заміжня вона чи не заміжня. Правильне рішення. Одну секунду. Тільки таке холодненьке, можна? Німецьке. Давай. Добрий день, жіночко. Мені потрібен кредит. Угу. На яку справу? Ну, розумієте, справа така незвичайна. У мене завтра день народження, угу. А зарплатню затримую, чи мені потрібно вже зараз? Угу. А чому не позичити у друзів? Якось незручно брати гроші з тих,
хто прийде на твій день народження ще до самого дня народження. Зрозуміло. Добре, дайте нам план своїх заходів. Ми його відкоректуємо стосовно ваших фінансових можливостей. Добре. Я би хотів зняти трикімнатну квартиру в центрі Києва. Угу. Двушка на Оболоні. Максимум. Інакше ніяк, вибачте. Так. Угу. Ну, добре, хай буде там. Добре. Потім хочу взяти 10 ящиків віскі та текіли. Пиво. Яке пиво? Звичайне пиво. Це світле і темне. Ну, добре, хай буде пиво. Угу. На вечірку я хочу почати з піци, а кульмінацією стануть суші. Угу. Зварите борщом. А суші – це рис. Рис – це другий хліб. Значить, дві буханки хліба отаку. Я так розумію, на стриптизерку я можу не розраховувати. Чому? Вікусь, а що ти завтра робиш? Працюю, в мене зміна. А, ти на роботі? Угу. А, ну тоді відпадає. Взагалі-то я хотів запросити декількох дівчат. Угу. А вони платні? 50 на 50. 20 на 80. Ще щось? Тобто я повинен святкувати свій день народження в двокімнатній на Оболоні з ящиком пива, борщом та хлібом якоюсь одною дівчиною легкої поведінки? Ви праві. Навіщо незнайомій дівчині пертися до вас у незнайому квартиру? Все, дівчина відпадає. Ну, ма, я не хочу більше святкувати день народження вдома. Не мамкай мені. Весь час ти клянчиш гроші на свої розваги. Знаєш що? Найди роботу і купи квартиру. А до цього будеш святкувати свій день народження з мамою, татом у нашій квартирі. Все. Дякую. До побачення. Дякую, що скористалися послугами нашого банку. Вікусь, ти таке бачила, а? Це твій син приходить? Угу. А ввечері прийде його папаша. А навіщо? Брати кредит на подарунок синочкові. Сімейка щита. Ой, на моїй шиї сидять. От тому я заміж і не йду. А що? Здоров, Криниця! Ого, у когось, бачу, непоганий удар справи. А, ти про це? Та. Ти бачив, що сталося з тими трьома, які це зробили? А ладно. Трьома? Ага. Іду такий собі, нікого не чіпаю. Ага. І тут троє. Раз. І вони там щось бур-бур-бур. Я одному хап! І носа зламав. Другому ха! І щелепу. У третього питаю. Що, куди? В морду чи в пузо? А він що? А він мовчить. Так я йому і в морду, і в пузо. От ну ти прям Макгрегор. Ну, є трохи. Алло. Так, цікаво, цікаво. Будемо. Від нас буде Петренко. Петренко. Ага. Так, до побачення. Що там, премія? Краще. Завтра змагання по боксу між відділками. Я тебе заявив. Я б подивився, як менти один одного лупцюють. Ну а що, ти ж і в морду, і в пузо. Криниця, та це я так понтувався. Це мені те зараз зробило. Тобто ти не Макгрегор, а балабол? Бляха, і що ж тепер робити? Головою стіну бити. Чуєш, кабан? А тебе ж за драку взяли? Ну. Слухай, кабанчик, може ти там мене навчиш там якісь пару прийомів там? Хоп-хоп! Ну, типу, щоб я там, а? Ну, чому б не допомогти старим друзям? Заходь до хати. Хо, це добре. Так. По-перше, це стійка. Ага, так. Ні-ні, отак. Ага, поняв, так. Тримаєш? Ну, і що? Отак от підходиш і одразу. На! Нормально тримаєш. Кабанчик, кабанчик! Кабан, може ти навчиш його спочатку захищатися, а потім бити, а? Кабан! А кращий захист – це напад. Кабан, кабан, ти його зараз уб'єш і не буде кого виставляти! Кабан!
20. Кабанчик, послухай, у мене є краща ідея. От, вилитий Петренко. Так що давай, удачі тобі на змаганнях. А ти криниця не хочеш? Пару вдарчиків навчу. Ні, я ж байдарочник. Петренко, красава, так довго ще ніхто не тримався. Криниця, придурок, він завтеця. Ну ти ж знаєш, як кабан любить бити ментів. А тут йому офіційно це дозволено. Так що, вітаю тебе, лейтенант Петренко, з перемогою на змаганнях по боксу. Боєць!